Полтава. Сегодня в кои-то веки я получаю истинное удовольствие от общения. Володя Голубничий. Правильно я фамилию сказал, да, Володь? Мой старый знакомый по Фейсбуку. Заочно мы знакомы давно, воочию не так давно. Володь, коротко. Родился, крестился, учился. Где? Що как? Привіт тобі, привіт усім. Ну, по-перше, я хочу тобі подякувати за запрошення. Мені також надзвичайно приємно з тобою поспілкуватися. Давно ми про це мріяли і хотіли, але так постійно зайняті кожен з нас. Але сьогодні так зірки склалися, що склалося. Так що дякую тобі за запрошення. Ну і від імені як колеги твого і просто як полтавця, я хочу тобі подякувати за твою роботу, за те, що ти робиш. Тому що те, що ти робиш, я... Ну, от багато так аналізую то, що робить, то ну, такої як ти ніхто не робить. Тому що от, твоя робота надзвичайно потрібна, корисна і зараз небезпечна. Тому що от, багато можна говорити, але от, робити не кожен здатен на те. І дякую тобі за те, що ти висвітлюєш різні аспекти діяльності нашого міста рідного, допомагаєш. І хоча б якщо якась маленька справа тобою зроблено і доведено до кінця і зробить це позитив для полтавців, це вже є велика справа. Ну, можна перераховувати багато таких тем, на яких ти береш, це вже коли ти до мене прийдеш, я буду тебе запитувати, але чисто як від мене, від полтавця, тобі хочу подякувати. Спасибо. Стосовно мене, я народився в Полтаві, на Турбінці, колишня вулиця Турбінна, зараз Духова. Закінчив 9-ту школу, Павленківський я саме, там пройшло моє дитинство, ну а потім вже навчання, педагогічний спочатку інститут, тоді у нас ще не було університетів, зараз їх дуже багато. Дякуємо. Чайний клуб. До речі, якраз ти мене запросив туди, куди я мріяв, тому що чай мій один із улюблених напоїв. Смачного. Дякуємо. Дякуємо. Так щось так, народився в Полтаві. І весь час тут живу. Все время безвиїзно. Ну був один такий момент, коли можливий був такий певний період, щоб я жив не тут, це після закінчення інституту педагогічного. Мене тоді проводжали, як пам'ятаєш, там за радянських часів, там на комсомольській стройці, угу. Там на БАМ, там ще кудись. У мене тоді була така ситуація, що я міг переїхати до Середньої Азії за деякими такими причинами. І навіть проводжаючи, вручаючи диплом там, при всіх, от, сказали, що у нас є такий студент, який там залишається не в Україні, а їде дуже далеко. От, мене там показували, якийсь, ще не знаю кого. Це ви вуз якийсь кончали? Ну, педагогічний наш. Ага. Просто в мене направлення було в Середню Азію працювати. От, але там не склалося, тому що певні моменти такі були, і я повернувся. Ну, такий. Період не тривал, и был там 3-4 месяца. Володь, у меня такой вопрос. Как вы себя рассматриваете, ваша профессия, можно широко назвать каким-то словом, да? Узконаправленно, вы шоумен или кто-то другой? Вот как вы себя видите? Шоумен – это такие, как хобби. Я журналіст. Ви просто журналіст? Так. В першу чергу себе таким образом розсматруєте. Так, ви після... любите спорт, наскільки я знаю. Я не тільки я ним займався. Справа в тому, що в мене все, от я постійно про це розповідаю, в мене від дідуся це все. Тому що він у мене був надзвичайно такою активною людиною. Він не міг там 5 хвилин сидіти вдома. Він у мене був і журналістом, і суддєю футбольним. Він обслуговував матчі до 70 років футбольним арбітром. Він і... статті писав, він був там і депутатом, і ну, постійно він був у вирі всіх подій. Він мене це все прививав до мене. І, до речі, от коли я почав займатися футболом, а займався я у першого нашого тренера, заслуженого тренера України Івана Івановича Горпинка у нас в Полтаві, тоді ще Колос був перед Ворсклою, так ось він мене туди віддав, хоча я сам ну, так мріяв стати футболістом, я займався кілька років, і спорт до мене дуже близький. І... від того все це пішло. Ну, а після того, як я почав навчатися, там, я працював ведучим різних там, програм, дискотек і всього такого іншого. Слава Богу, от у нас в інституті був дискоклуб «Лобус», тоді дуже популярний. І взагалі в Полтаві нормальне було таке молодіжне життя, кожен вуз мав свій клуб, там де збиралися студенти, полтавці, зараз тут можна пройтися, до речі, ввечері, в суботу, то це ж взагалі нікого ніде немає. Так от, все це пішло звідти. Ну, і потім так розвивалося. Потім, коли я вже припинив займатися футболом, то я, враховуючи те, що вже так
став так думати, таким артистом розмовного жанру, то вже почав коментувати футбол, а потім інші види спорту, їх багато було. Тут про це можна розповідати дуже довго. Це ви вспоминаєте середину 80-х, по-моєму, так? Да? Ні, це вже 90-ті. Це 90-ті. Понятно. А какого вы года рождения? 68. А, 68. Ну, вы не намного моложе меня. 3 года разницы. А скажите, вы говорите, шоумен это быстрее всего как бы для души у вас. Что именно вы имеете в виду под словом шоумен вот на сегодняшний момент? Вы какие-то программы ведете, где-то выходите шире. Насколько я знаю, вы предлагаете организацию свадеб вот такой вот. Получается... Ну, насамперед концертів, тому що я більше люблю концерти саме і такі шоу-програми. Ну, ми на музиці з вами сошлись. Так, звичайно. Тому я ще забув подякувати за музичні підбірки, які ви робите кожного вечора. К сожалению, я, може, к счастью, не знаю, живу... старой музыкой, чай, угощайтесь, ну, теми группами тех времен, да, 70-е, 80-е. Скажите, а вот вы часто сталкиваетесь, встречаетесь с музыкантами, певцами современного поколения. Кто из них вас поверх в шок, от кого ви получили ошеломляючі якісь відчуття позитивні? Хто мене чіпляє? Хто зацепив вас, так? Да. Ну, от, по-перше, в мене все це почалося, це шоуменство, як от ви говорите, саме з тих часів, коли я почав цікавитися музикою. Це ті ж самі 80-ті роки, тоді музика, яка була більш-менш така традиційна, така естрадна, так? Але мені це було не цікаво, цікаво було тоді от такі групи, як тоді, пам'ятаєш, там Динамік, Карнавал, Круїз, Пікнік, от та музика, яка не така, як усі. От, і цей потяг от він привів до того, що я почав цікавитися, от, а що вони грають, а як вони грають, а коли вони грають, а з ким вони грають. І потім почав це вивчати. Ну, тоді ж не було ні інтернету, нічого. Тоді треба було йти в бібліотеку, там замовити собі якусь книжку, чекати 3 тижні якийсь там студентський меридіан, який можна було почитати одному, там черга така на нього стояла. Або поїхати в Копили до поляків, купити якийсь там закордонний журнал за бешені гроші, і потім перекладати і щось там вивчати. Тому що коли ми організовували перші програми, такі творчі, у нас не просто дискотека була, у нас перше було хвилин 40-50, ми тематично розповідали, показували слайди. До речі, у нас в Полтаві тоді Олег Година першим це почав робити в кафе молодіжному на Остапа Вишні, пам'ятаєте, так? Потім Юра Бойко в Радузі, ну а потім от вже ми в інституті, тоді у нас Глобус був, і все це ми робили. Так що от за цей час по сьогодні довелося поспілкуватися з багатьма музикантами. Ну важко, мабуть, назвати, з ким не спілкувалося, тому що дуже багато. Ну а хто так чіпляє, хто вражає, ну я не буду оригінальним, тому що, по-перше, це Святослава Карчук. От ми з ним провели багато інтерв'ю, от, надзвичайно. Така людина позитивна і це дуже цікава особистість і в плані музики, і в плані як людина просто. От. І це відчуваєш. От я ще так займався біоенергетикою, тому от я можу відчути всю енергетику від людини, яка сидить поруч. Тому це інколи впливає не дуже так позитивно і доводиться так відмовлятися від деяких персонажів. Тому що за журналістську діяльність ну, довелося не тільки з музикантами спілкуватися, з усіма. Президентами, кандидатами, всіми президентами, а з ким? Депутатами та з усіма, починаючи від Кравчука. Тобто, а хто із них вам інтересен був? От в общенні просто? Віктор Ющенко. Це інтересна личність для вас? Ну, цікаво було в спілкуванні. Він міг відповідати на будь-які запитання. Там не було такого. Ти покажи запитання, які, або все таке, отак, як зараз. Тобто він на літу відповідав. І як ви думаєте, ну, він відповідав на ваші питання. В принципі, він відповідав на ваші очікування от, за час свого президентства. Опять мене в політику потянуло. Ну, це різні речі, спілкування просто як з людиною, і те, що він зробив, звичайно, ні. Я думаю, кого він може задовольнити за час президента, то, що від нього чекали, те, що він обіцяв, звичайно, ні. Ми значно чекали не того, що сталося. А із тих президентів, з ким ви спілкувалися, хтось відповів за свої слова, м'яко говоря? Та, звичайно, ніхто. Ніхто, так? Да? Ні, повертаємося до музики. Лучшої музики. Так, да. Руслана. Я пам'ятаю наше перше інтерв'ю з Русланою. Це взагалі був якийсь такий дивний, от
ж таке, що зачепило, що вразило. Ми там хвилювали. Ну, завжди ж, коли людину не знаєш, перший раз ти з нею так, ще не знаєш, як вона спілкується, як вона себе поводить. Вона так зайшла просто, як, знаєш, ми з нею так десь вже кілька років знайомі. Чому сіла так не на стілець, а на стіл. Цікаво було. А от в прошлом году имел возможность участвовать в пресс-конференции такой человек Потап. Они тогда, он с детьми приезжал тогда, эксперт Лиза фотографировала с ним. Ви у нього брали інтерв'ю? Ну, це, мабуть, один із тих, з ким не довелося. А не довелося принципіально? Ви, яка позиція у вас? Ні, просто не було такої можливості, а можливості, мабуть, не було через те, що в мене не було бажання. Тому що коли в мене є бажання з кимось, мені не цікаво. Мені цікаві інші люди. Ну, у нас просто вкуси по музиці десь з вами совпадають. Я случайно тоді попав на це мероприятие. Ну, Лизе захотелось, его музыка мне не интересна, вообще непонятная, я как-то, я не понимаю, что они там... Ну, ми не розуміємо, хтось розуміє, це все є чисто комерція, їхня музика. Я не люблю однодневок, понимаете, я люблю ту музику, которую мы с вами слушали в начале 80-х Макаревича, да, и, например, «Машину времени», и слушаем и сегодня, и сейчас. Вот я люблю вот такую музыку. А как вы думаете, кто из нынешних музыкантов, кого из нынешних музыкантов будут слушать через 20, через 30 лет? А украинский? Давайте об украинских, да. Ну, это складное запитание. Так одразу не відповість. Новокарчук, наприклад, напевно, все-таки останеться надовго. Ну, а хто ще? А похоже, і ніхто. К сожалению, какой-то кризис жанра, да? А що треба зробити для того, щоб цього кризису не було, як ви думаєте? От ви прилагаєте много усилий, все-таки, ну так или иначе, да, берете інтерв'ю у людей. Ну, вы прилагаете усилия в раскачивании все-таки этих людей, да, чтобы люди смотрели, слушали. А получается, что некого-то раскручивать. Ну, я б не сказав, що нікого. Я б навпаки сказав, що у нас на Полтавщині, от ми вже 20, більше 20 років цим займаємося і спілкуємося. Я вже пам'ятаю тих людей, які були тоді, ким вони зараз стали, і чим вони займаються, то є такі люди, які продовжують рости. А в більшості всі ті люди, які, ну, вони зупинилися в своєму такому творчому зростанні і от не досягають тих вершин, щоб їх слухали там, наприклад, через років 20. А стосовно того, що такі люди у нас є, у нас дуже талановиті люди. У нас, ну, зараз, до речі, усі ці, хоча я до них так не дуже серйозно відношуся, всі ці кастинги, там, «Голос країни», там ще щось. От. Але важливо все ж таки у людей є. От ми спілкувалися з Інною Іщенко кілька разів, яка вийшла до суперфіналу. То її історія, її ситуація, абсолютно все це правда, от що дівчинка, яка грала там в переходах, все де завгодно, але от вона потрапила і отримала такий шанс. Це не подарунок, це доля, звичайно, це все прекрасно і добре. І от таких талантів дуже багато. А потім, коли вони починають кудись там потрапляти, от, ну, може десь я їх покажу там пару разів, а потім вже їх ніхто показувати не буде, тому що там вже все далі, там все чисто комерційне. Бізнес. Там ніхто та нічого не робить. От мене люди трішки старші, от я постійно з ними спілкуюся, от вони мені, ну, мабуть, і тобі це зрозуміло, коли говорять, так вони ж по телебаченню показали, або в газеті написали. То я пояснюю, що всі газети і всі ці приватні майже. Там все, що говорить, то є бізнес, то є все проплачено. А от ви дивіться, самі аналізуйте. Так само і тут. А зараз тут що відбувається? З квотами на українську музику, з концертами. Ну, про це можна говорити. Во-первых, сьогодні проплаченість. Я покупаю чай, кофе. Во-вторых, по поводу квот. Як ви розумієте, що значить квоти? Я смотрю, там лобірую, да, Юрій Бублік, квоти на українські пісні, то все. Як ви розумієте от це само поняття? Ну, це дуже заплутана там вся ця формулювання. От я просто як уже як там, наприклад, радіоменеджер можу розповісти, тому що я свій час був директором радіостанції, і все це на нас відбувалося. А хоча у нас державна радіостанція, у нас там взагалі 95% було україномовна. Українська музика була написана, але це не означало, що вона має бути україномовна. Тому що от коли таке постало питання, от, наприклад, там співає те ж саме там Анні Лорак там чи
та була раса, чи хто російською мовою, то це куди відноситься? Це ну, да, логічно. Українське? Українське. Ну, українське, але співав він на російській мові. Що станції, як не було української мови пісень, таких і не було. Але вони звітують про те, що у них українські виконавці є, ось вони, будь ласка, але вони української мови не співають. Але про це ж тоді всі мовчали, ніхто ж про це не говорив, що треба, щоб співали саме українська мова. Далі, коли більш жорстким стали закони вимоги, що треба було мінімум 50% саме українських виконавців, то ті, хто співав українську мову, їх там куди запихували? Там 3 часа ночі, 4. Хто їх буде слухати? От мені пам'ятаю, телефонують наші місця, говорять, а ми там крутимося на таких радіостанціях, та я кажу, коли 3 часа, 3 години ночі, та десь так, я кажу, ну супер, ви слухали, так? Так що тут... А ваше лічне отношення к этому? Ну, моє відношення про те, що ці квоти ви мають бути... Ви просто розговорюєте її хорошим українським язиком, приємним, обалденним. Уважаю, дякую. Очень уважаю. Просто как вы относитесь, что должно происходить на радиостанциях, на телеканалах? И вот опять же вопрос о квотах. Что имеется в виду? То, что, о чем вы сказали, то есть лишь бы это украинский был исполнитель, независимо на каком языке поет? Звичайно, ні. Не тільки, щоб це був український виконавець. Тому що можна співати українською мовою, але можна співати таку, вибачте, ахінею, то ніхто її... А може бути Квітка Цисик, да, яка канадка і поє на українську? Звичайно, звичайно. Але якщо немає цих квот, то як Квітка Цисик може потрапити до ефіру? Ніяк. Тому має бути тут все гармонійно, логічно зроблено. Що це має бути і українська мова, і це має бути український хороший продукт. От, наприклад, зараз дискусія, чому люди говорять про те, музиканти, що половина розділилась, там говорять, що не треба це робити, що треба навпаки там зняти податки, все таке інше, щоб створити атмосферу для того, щоб людина просувала свій бізнес україномовний. Ну, звичайно, і це треба робити, але це не означає, коли ми знімемо податки на тих, хто співає українською мовою, що вони будуть співати український продукт якісний, правильно? Якщо немає тут продукту, то його й не буде. Тому все, як завжди, йде звідси, з голови, щоб мізки працювали. Але якщо в тебе є продукт, і ти його не можеш нікуди поставити через те, що його не беруть, через те, що попит на цю музику, на це його немає, то тоді ніхто його брати не буде. Ну, у нас же, ну що у нас люди слухають? В маршрутках, вдома, вони ж не слухають Квітку Цисик. Ну, слухають, там, нет. На жаль, слухають одиниці. От зараз от Андрій Буторін на білій танці, там джаз, там хто його слухає? От він пише, чому він здивований, там концерт єдиний на рік прийшов у Полтаві, дуже мало людей. Усі підуть на Потапа, на Дорна, на Шморна, куди тільки завгодно, туди не підуть. Тому що їм це не потрібно. Їхні ці не працюють, їм краще оце. Але це не говорить про те, що цим не треба займатися. Треба займатися поступово, треба їх підтримувати. Постепенно. Ну і звичайно, щоб продукт був якісний. Тому що можна багато знову ж таки говорити, але потім ти виходиш на сцену і. А це от повертаючись до того, про що ми говорили, що хто буде через 30 років співати. К сожалению, это очень большая проблема, вы правильно говорите, и я не знаю, честно говоря, как к этому всему относиться. Я сторонник такого, но если с политической позиции смотреть. Квоты надо на русскоязычные песни и т.д. и т.п. На них надо определять, то есть их должно быть. Сколько-то процентов, изволь заплатить, да, радиостанция, это определенную сумму денег государству, и пусть поют там на русском языке. Несмотря на то, что я русскоязычный, русскоговорящий, я считаю, что украинскую культуру надо максимально развивать, любыми судьбами. Но правильно вы говорите о качестве продукта. К сожалению, его нет. И где его взять, я, честно говоря, не вижу путей. К сожалению, я же говорю, я радуюсь, когда вот вы разговариваете на украинском языке, когда я захожу в львівську кавярню, да, когда девочки-официанты со мной размовляют щирую украинскую мовою, автоматически переходишь на украинский язык и получаешь удовольствие от этого. Это политический вопрос, к сожалению, требующий решения. Каким образом, вот мне самому интересно, каким образом вывести музыкантов украиноязычных на серьезный уровень, чтобы это были, ведь давайте скажем прямо, Квітка Цисик, она новых песен практически не пела. Да. Она пропела то, что было написано до нее. И все равно я как-то был записал ее концерт в машине у меня был. Мы с упоением всей семьей, куда бы ни ехали, мы слушали ее, с упоением слушали, получали истинное удовольствие. Есть такое, но его очень мало. Что для этого надо сделать? Как молодежь сподвигнуть, спонукать,
Да, без українського язика почасу. Ну, для цього треба як мінімум мати канали для того, щоб це все розповсюджувати. От у нас же ж, ми всі прекрасно знаємо, хто у нас володіє музичними і радіостанціями в Україні. Це люди, м'яко кажучи, не українці. Це раз. По-друге, зараз там канал М2 нарешті запустив україномовний продукт, там всі божеволюють, як це добре. А що заважало це робити 20 років тому? Що заважає зробити ще 10 таких каналів запустити? Не потрібно нікому, це не робиться. Що говорити про наше місто Полтава, де немає жодної власної радіостанції полтавської? Оце взагалі недолугість наших політиків, бізнесменів. Вони просто не дооцінюють ці можливості радіо. Якщо б ви знали, яка у мене мечта своєї радіостанції. Розумієте? І... Ну, радіо воно не приносить такі прибутки, але воно просто як у прив'язці до інших таких засобів, до іншої діяльності, супер. Але в нашій політиці вони цього не бачать. Але політиків не треба. Хоча, коли ми були на Deutsche Welle, на німецькій хвилі, і у нас на заняття була розробка радіостанції з нуля під ключ, то там дуже цікавий такий проєкт був. От я придумав таку радіостанцію після спілкування з німцями, після їхніх лекцій, де вони все так по поличках розповідали, що має бути, як треба, там від назви до наповнення, до всього. То придумали таку класну радіостанцію Woman Plus. Логотип такий, така парасолька, дівчинка така і парасолька. І голова наглядової ради, як ви думаєте, хто? Ну? Дружина мера. Але вона не як та впливова людина, яка впливає на радіостанцію, а навпаки та, яка об'єднує навколо єдиної місцевої радіостанції все, що тільки можна зробити. Стоїть такий триповерховий дім, де на третьому поверсі технічної служби, на другому студія, на першому, де відбуваються всі ці бали, зустрічі, презентації, все що завгодно. І сюди приходять люди, які дійсно можуть про щось говорити. От дивіться, у нас зараз взагалі немає. Нам залишили державні радіостанції 4 години мовлення від 24. То якщо воно буде ще зменшуватися, полтавцям просто нікуди буде піти. От ні музикантам, там, ні лікарям, ні педагогам, нікому. От куди вони підуть? Все йде з Києва. Децентралізація просто зашкалює. А місцевих нічого немає. От свого часу була одна станція, потім друга, зараз вони всі зникли. Всі мережевики просто роблять рекламу і все. В Полтаві нашій, на жаль, ніхто цим не займається. Любой проект, связанный со СМИ, это газеты, это телевидение, это радио. В первую очередь, к сожалению, на сегодняшний момент это голый бизнес. Тут скрывать нечего. А скажите, кого из полтавских, ну вот из молодежи, как вы видите, все-таки есть потенциал и есть возможность продвинуться, вырасти, если не остановиться? Есть в Полтаве такие ребята? Музиканты? Музиканты, да, я музыкант. Ну, от нещодавно ми провели там свято до Дня захисту дітей, то от більше спілкувалися з дітьми. І я просто бачу, що багато є талановитих таких. У нас, до речі, у Полтаві, у цьому плані Полтава може бути духовною столицею, тому що у нас багато хороших педагогів по вокалу, які працюють з дітьми, і дітям зараз є куди піти. От я пригадую ті часи, коли, наприклад, я так міг цим займатися. Ну, там можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Зараз у нас дуже багато. При кожному будинку культури працюють. Це і там і Тетяна Садохіна, і Геннадій Рагулін, і Сергій Вовченко, і Анатолій Разанов, і в міському палаці. І, ну, багато таких, от, де займаються діти. І от вони, до речі, вони ж приходять потім до нас на радіостанцію, вони вже приносять свої вже записані пісні з аранжуванням, з всіми цими. І от вони потім беруть участь в багатьох фестивалях, конкурсах. І дійсно там, де вони доводять свою майстерність, і з такими спілкуються, як вони по всій Україні. От у них є цей шанс. А щоб так назвати конкретно, яка сім'я от зараз, ну, я можу назвати тих, з ким ми працювали тоді, які починали, які зараз. Це там гурт «Трансформер», Валерій Власенко і той же самий Женя Галіч, який зараз у Києві, всій Україні популярний гурт «Торвальд». І
Євген Романенко наш, він же Єжак, який проєкт Тарута зараз займається етномузикою. І пан Кишава, Тимофій Мироховець, зараз люди, які популярні більше, як у нас зараз часто буває за кордоном, там в Польщі, Румунії, в Австрії, в Німеччині, у Франції, у них концерти, у них в Україні нема концертів, тому що в Україні це можна робити тільки на великих таких фестивалях, там Західфест, Бандерштат, у нас колись був фестиваль Мазепа-фест. Мазепа-фест, а чому він приглох? Фінансування просто припинилося і все, його ж хто фінансував? Наша Україна, Ющенко і Просвіта. Це серйозні затрати для цього потрібні, для того, щоб проводити такий фестиваль. Багато груп, до речі, я знайомий з усіма цими групами, які брали участь, і з Сергієм Архипчуком, режисерами спільно працювали, з Миколою Ключинським, то Полтава в цьому плані нічого не робить, повний нуль. От наше місто в цьому наскільки інертне, от я пригадую одного нашого діяча, мистецтво в лапках, от який колись перший раз приїхав, давав прес-конференцію в театрі, він сказав, зібралося багато журналістів, всі сидять і говорять, Полтава – це ваше духовне болото. Тут всі ледь свідомість не втратили, яке болото, якщо це столиця. А він почав, він говорить, якщо ви таке говорите? Він говорить, ні, ну у вас тут нічого не рухається, ви тут як були, такий застій стоїть повний. Ну а це такий рухливий дуже такий персонаж, всі його прекрасно знають. А пару років минуло, він тут отримав можливість філію свого університету відкрити, і потім він приїжджає вже, говорить, да, у вас тут столиця, супер, от, розумієш, такі речі. Ти але сам прийшов, стало столицею? Прийшов, увіділ, побіділ. Так. Але от у цьому плані, як у туристичному, так у творчому, такому фестивальному, ну що у нас є? Нічого, на жаль. А як ви бачите, ну, розумієте, 350 тисяч населення можна списати на те, що фінансово слабий город, тут скривати нічого. Ні, ну, по-перше, вже ж не 350, десь 300. Ну да. Так, вчора взагалі було про те, що Україна скоро вимре, тому що така ситуація катастрофічна. Я просто чому? Є в порівнянні міста, які районного центру, те ж саме Дубно взяти, де проводяться фестивалі Рівненська область, на Волині. Взагалі міста 50 тисяч, 80 тисяч, там такий движняк, що просто. Західні міста, вони вирізняються цим, вони активніші. Там до культури ставиться по-інакшому. Там культура – це не те, що там провести там на день якісь концерти, все. А там воно щодня відбувається. І, до речі, зараз багато ж таких громадських організацій, молодіжних, там всі ці контролери, суперконтролери, все. Але не знову ж таки, тільки все говорять, а покажіть, що вони зробили. Ну, с этим проблема, действительно, тут да. Вы правы. Просто в первую очередь депутаты и власти, скажем так, они в первую очередь чем занимаются сегодня? Отремонтировать крышу, подъезд, где-то дорогу закатать, все, а забывают об том, о чем мы с вами сейчас разговариваем. Похоже, что надо... Но их треба постоянно толкать. Не то, так мягко кажу. А вот в этих городах, там как-то городские власти прилагают усилия, бюджетные средства как-то подключаются? Там просто ці місцеві, місцева влада, вона вже не може від цього відхреститися, тому що їх наскільки от спонукають, наскільки так дають пінка під зад, що вони просто не можуть це не робити. Там просто ініціатива наскільки така серйозна, і люди цього хочуть, і вони це роблять. І чому не поїхати туди, не подивитися, запросити? Просто у нас скільки таких можливостей є в Полтаві для цього? От львівську каву так не називав. Тут ніби здається, ну що там така? А що, в Полтаві ще щось таке подібне таке є? Де можна комфортно себе відчувати? Ну зараз ось ми сидимо, ніхто нам не зважає, приємно. Але такий... Просто понимаете, то, о чем вы говорите, я знаю, что периодически всплывают определенные какие-то политические деятели, да, стараются там недорого провести в городе на выходных там какие-то вечера, музыкантов приглашают каких-то. Настолько это... Це які, закриті вечірки? Ні, відкриті. Чи до Дня медика? Скоро буде. Скоро буде. Да. Ні, я пам'ятаю просто 14-й год, я не хочу називати фамілію, один із нинішніх депутатів, він приглашав музикантів, і там, в частності, возле львівської кав'ярні, періодично небольші концерти проводились. Я бачив движення, да, на нашій Кам'янці, как люди шли, как люди радовались, как люди останавливались. Я видел происходящее, когда вы проводили возле ЦУМа мероприятие детское. Говорю сразу, Лизавета пришла без настроения,
Но уходила уже с ошеломляющим настроением. Не знаю, что ей подняло. Она человек у меня с характером довольно своеобразный. Не просто так. Не просто так. Настрой. Очень проблемно. Если она без настроения, то это все. Но от вас она уходила с вашего мероприятия с хорошим настроением. То есть она пришла домой еще на волне хорошей. Но такие вещи, они все равно финансово затратные. То есть надо и колонку какую-то привезти, надо и звукооператор. Все мы... И сцену можно было себе поставить по-хорошему. Да. Опять мы сталкиваемся с тем, что это определенная затратная часть. Нету, по-видимому, среди бизнесменов, среди депутатов, желающих это делать быстрее всего. Почему? Потому что даже мы видим с вами периодически на центральной улице там эти уличные музыканты. Они вроде бы с душой играют, но мы все отлично понимаем, что они играют, как в былые времена в ресторане. 20 минут отыграл, 40 отдыхаю, но жду, когда кто-то бросит копеечку. А таких людей, которые бы пришли, вот заплатили музыканту, там сколько стоит вечер отыграть, да, там, предположим, столько-то. Человек оплатил, но доставил удовольствие полтавчанам, которые гуляют. Вечером я довольно часто вижу, как, особенно в выходные дни, люди выходят в центр города в ожидании чего-то. Они ищут, они идут, они ходят, да, от корпусного парка доходят до Белой беседки, назад возле Белой беседки мы видим, там приятно музыка играет, где-то уличные музыканты опять же. Но чтобы это было оккультурено, цивилизовано, этого, к сожалению, нету. І ніхто не заінтересований. Ну от зараз от ви відповіли на це запитання. Біля альтанки можна робити, ну, можливо, не щодня, а що суботи і неділі. Да. Там ізрідка, в прошлый год, да, несколько концертів було, там і симфонічні оркестри, і то, і все. Я бачив, як люди йдуть, вони цього хочуть. Ну, я думаю, що ну, ті налоги, які ми платимо, ну, можна ж там знайти, да, якусь. Ну, так, знову ж таки, там відповідаєте на те, що не можна купити сцену, обладнання, яке постійно буде використовуватися для цього. Там воно, можливо, вже і є. Потрібно бажання. І воно простимулює, мабуть, і українську культуру все-таки. А ви їздите на Сорочинський ярмарок? Ваше відношення до цього мероприятию? Так, минулого року був. І? В якому плані? Музичному, в торговому, в музикальному, в бытовому, побутовому. Давайте музикальному. Торговля. Ми з вами на сьогодні так не близько стоїмо к этому вопросу. Торговці там у них своє мировоззрення. От музикально. В основному там народні колективи збираються, наскільки я знаю. Я давно там уже не був. Ні, ну інколи там було, що запрошували там яких хедлайнерів, як їх називають, там і Тік свого часу був, там і Тік був, ще да, якісь помню. Групи. От, але воно якось так все не консолідовано, не об'єднано. Тобто, ну мені не сподобалося. Тобто ви, як організатор мероприятий, не бачите там хорошого з чого-то? Ні, я бачу на майбутнє там хороше щось. Тобто, якщо вас пригласять? Ні, мене не треба запрошувати. Не хоч... Я просто, це знову ж таки, от нещодавно там один музей до нас звертався, от ви пішні, у них ювілей, от вони щось хочуть зробити подібне, тому що у них там велика територія, у них там красиво, у них там є що показати, знову ж таки. От. Але знову ж таки, все опирається в кошти. То, щоб знайти хорошу сцену і людей запросити, нема питання. Люди, до речі, приїдуть, музиканти, і безкоштовно на ці виступи. Тому що є музиканти, які також потребують такого спілкування з людьми, які їх хочуть слухати. Це не питання. Але питання обладнання, апаратури – це насамперед первинне, тому що музиканти хочуть, щоб вони звучали красиво. От тому, якщо є фінансування, якщо є бюджет, для того, щоб було хороше обладнання сцена, можна все це робити. Якщо цього немає, ну, тоді не варто робити. Все, якщо я максималіст, якщо щось робити, то треба робити. Я правильно вас розумію, виходить, саме розумно було б якась організація при міській владі, каким-то образом пролоббировать, пробить какое-то финансирование. Желательно, чтобы своя сцена была, какое оборудование, аппаратура, вот это все, да? Ну, звичайно. И тогда уже можно будет о чем-то говорить. Ну, це, городские власти, старі, вы слышите? Старые термины, цим, по-старому кто має займатися? Управління? Культури. Культури. А чим воно сьогодні займається, так, як ви думаєте? Ну, я думаю, це ж свято проводили до Дня захисту дітей. Ще інші свята проводять. Проводять. Тобто в скромній формі якоїсь. У вас взрослі діти? Ні.
мене маленькі. Маленькі скільки? 3 роки. 3 роки. Це хорошо. Просто у вас доволі часто я слышу діти. Ви вокруг дітей дуже сильно как-то направлені на це. Я теж младшої дочки 7. Я болезненно воспринимаю, когда ребенку негде отдохнуть, что-то увидеть, что-то услышать. В частности, сегодня она в школьном лагере у меня сейчас. Они пошли в Игроленд. Ну, для нас Игроленд уже пройденный этап, ей особо там не интересно. Но они идут группой, все, ну, понятно. Хотелось бы, конечно, чтобы дети наши росли немножко в другой среде. И в основном, конечно, вот... В чем мы с вами сошлись, в музыке, и хотелось бы, чтобы дети тоже росли на хорошей, на красивой музыке. А ее, к сожалению, нет. Я еще раз вернусь в прошлый год, Потап, она на этого Потапа смотрела горящими глазами, с ним сфотографировалась, все понятно, Потап с ней селфи делает. А сегодня спроси ее о песне Потапа, знаешь, она сегодня уже не помнит. То есть одно-двухдневки эти песни, все, к сожалению. Я пригадал, нещодавно у нас был концерт Дзідзі у Полтаві, от я вперше потрапив на його концерт, у мене таке враження було, що я потрапив десь на якийсь такий новорічний дитячий ранок, тому що діти були там від 3 років дуже багато. А коли починають співати «Давай займемося любов'ю», і тут такі діти, ну, про що можна далі говорити? А з ким із западних музикантів ви общались? Так, що от... плотно і що вам понравилось, інтересно було общатися? Ну, більше з тими, з нашими людьми, які на Заході зараз живуть і працюють, а саме з західними зірками. А з нашими з ким, які на Заході робили? Ну, які поїхали, там, наші полтавці, які тут жили, тепер зараз працюють в Америці, в Німеччині, в Ізраїлі. Ну, ці люди, я думаю, що особливо такі імена нічого не скажуть, от, але от вони такі в вузьких колах. А як ви відноситесь до того, що, ну, коли ми з вами були юні, ми пам'ятаємо времена, в ресторанах була жива музика. Mm-hmm. Ну, к ним, к лабухам, да, було своєобразне відношення, хтось любив, хтось не любив, але чаще всього... До речі, от саме ці музиканти і тоді такі... Я ж о них і говорю. Как вы сейчас относитесь? Все-таки в кафе ладно-то, а в ресторанах живой музыки я не знаю. Я думаю, запитаєте про те, як ставитися до того, що співають на концертах під фонограму. Это отдельный вопрос. Mm-hmm. Просто вот эти музыканты, они же все-таки, ну как, они среди них очень много хороших. Звичайно, багато, але я просто можу стати війти в їх їхню ситуацію і представити, уявити себе на їхньому місці, коли там половина людей нормальних, а половина, яких відпочивають, то може страні потім починають собі дозволяти багато чого зайвого і недоречного, що бажання просто не буде потім знову таки піти і спілкуватися, і співати для таких людей. Це знову ж таки відображення, відзеркалення того, що у нас зараз відбувається, насамперед в нашій голові. Я їх просто не бачу. Недавно случайно в городі зустрітив Яков Готфрід, саксофоніст. Уже пожилой, до сих пор работает, как тебе, как выяснилось. Ну, поздоровались все. Роскошный саксофонист. Ну, среди них, я же говорю, много талантливых людей, которые вот так и остались на том же уровне. Они играют чьё-то, кого-то. Как не жалко. Хотелось бы, конечно, опять. Хотелось бы видеть растущих людей. А у нас в Полтаве... Мы опять, ну, одно радует вот из нашего разговора, что вы сказали, что детям есть куда идти, есть у кого учиться. Є вчителі, дітям є куди зараз піти, у них є вибір. І далі от, від дорослих багато чого залежить, щоб спрямувати і далі. От, але, знову ж таки, я знаю багато не тих же музикантів, які цього досягли, а тих, які пройшли цю стадію, які зараз там 25 років, 30, які там закінчили, отримали освіту, консерваторську, там, академію і все таке інше, але от вони тепер, ну що їм тепер займатися? Крім того, що вони стали педагогами, навчають цих дітей, вони самі себе реалізовувати не можуть. Ну, вони можуть зняти кліп, можуть з пісні зробити аранжування, але що? Для музикантів вже найголовніше те, щоб потім ця реалізація йшла. Їх не запрошують на концерти, їх нікуди не запрошують. Ну, там, я запрошу на програму, то це є одне. А так, взагалі,
Вони ж хочуть значно. Їх не запрошують на концерти, тому що тих концертів реально ні. Немає, звичайно. Або запрошують одних і тих же людей. Ну, якщо концерт там раз на 3 місяці, на 4 чи на півріччя, то ну, про що можна говорити? А це має відбуватися що вихідних? Ну, артистам дуже важливе общення з людьми. І коли вони бачать, как люди реагируют, они для себя принимают решение, в какую сторону идти. Звучайно. Так, эту песню плохо восприняли, эту песню хорошо. Значит, идем в этом направлении, стиль подбирать, все. Ну, це найкращий же показник. Не те, що скільки ти там продав своїх альбомів, скільки ти там разів показали по телебаченню, а саме, як реагують люди. От нещодавно ми спілкувалися з Ніною Кірсо, яка вже скільки років вона на сцені, і якщо так подивитися на людей, які її слухають, на їхні очі, на їхні посмішки, на їхній вираз обличчя, причому в різних містах України, не тільки України, от і в Казахстані нещодавно було, ну, це є успіх, це є визнання. І далі, і вона продовжує там прислухатися, що говорять, що бажають, що йти, в якому далі напрямку, робить висновки і продовжує. От вам показник, як треба працювати. Ну, Ніна немножко старше мене в школі училась. Практически фристайл это моя юность, вот как он подымался, начинался, вот это все, некоторых музыкантов из них я знаю лично. Интересно, они подымались все, да, это правда. Да и, до речі, никто не верит там в Украине, десь, что коли розповідаєш, що вони в Полтаві, вони наші, вони, та ні, вони ж. Ні, то не полтавчане. Ні, ну я ж знаю, що вони полтавці, просто люди в Україні. Ми росли вместе практически. Такими зірками, якимись недосяжними, що от коли розповідаєш, то вони живуть в Полтаві і нікуди не хочуть їхати. Вот это меня очень радует, что на сегодняшний момент они живут среди нас. То есть, ну, я опять вернусь к политической деятельности, я люблю осязаемых людей. Я отлично знаю, что я могу идти по центральной улице, встретить Юрия Бублика, да, например. Вот он для меня осязаем. Мы с ним здороваемся, общаемся. Так же самое, ну, давно, правда, не встречал Нину Кирсо. Я прекрасно понимаю, что если я захочу, я ее увижу. Но я ее могу так же само увидеть, если даже не хочу. То есть, идя по городу, я могу встретить. А для меня это очень важно. Например, если на сегодняшний момент нашего мэра я могу увидеть только на каком-то мероприятии, да, чисто так вот, случайно, то есть люди, которые, ну, например, Оксана Деркач, да, я могу идти ее просто встретить. Случайно. Я могу стоять пить кофе с товарищем и увидеть Оксану Деркач. То есть для меня это личность, но она для меня осязаема. Это хорошо. Я люблю осязаемых людей. Вас люблю, потому что я, видите, позвонил, предложил, мы встретились. Есть о чем поговорить. Жалко, что у нас с музыкой такая проблема. К сожалению, музыка на сегодняшний момент, она все равно замешана на политике. Иначе этого почему-то в нашем обществе управление городом, оно тоже заполитизировано, получается, на сегодняшний момент. За счет многопартийности. Каждый себе что-то пытается, преференции какие-то партийного плана урвать, забывая о том, что люди не хлебом единым жив человек. На сегодняшний момент я не удивлюсь, если найдется какая-то партийная там сила, да, которая найдет себе мужество и средства, да, организовывать постоянно какие-то концерты, люди будут идти и тем самым эта партия может достигать каких-то положительных результатов. Почему? Потому что отремонтированная крыша – это для сотни людей, там, ну, 500 человек, да, пускай, ну, многоэтажки. А когда концерт, это, ну, идут тысячи полтавчан. Ну и, до речі, молодь, яка буде на цих концертах, постійно приходить, де ти, коли буде голосування, от вона… Зайшовши на виборчій дільниці, побачивши там черги, тоді вона достоїться і проголосує, а не розвернеться і не піде. І коли, як в Америці, хто там грав на саксофоні президент, не пам'ятаю вже, хто-то з американських президентів. Тобто, в будь-якому випадку, це рейтинг. В любом случае. Я более чем уверен, что если бы Александр Федорович Мамай выходил там и пел песни, там, или играл на гитаре, да, что-то оригинальное, соответственно, и люди реагировали бы. До речі, от про Бублика ви згадали. У Бубликів там можна проводити грандіозні фестивалі на їхній місці. На Свободі? Звичайно. Берег Свободи. Ну, там не тільки це, там багато можна робити.
так само, як і в інших куточках. Не обов'язково це робити в Полтаві, люди приїдуть. У нас в Полтавщині багато таких міст, де можна все це робити. У мене була мечта організувати где-то на полі Полтавської битви, Полтавську битву музикальну. Там много лет тому назад така ідея как-то у мене проскользнула. Пригласить шведов, пригласить наших немців. І іменно от шоу такое устроїти. Там не тільки музично можна робити, а можна робити і спортивно. Спортивне теж саме. Єдиноборствами, які можуть бути. Ну, к сожалению, все це затратні часті, і, к сожалению, на сьогоднішній момент об этом ніхто, крім нас з вами, наверное, розговорювати не може. Ви часто буваєте, ведете ранок на Алтаві. Когда я у вас был, вы больше молчали, вы слушали, задавали вопросы. Вы от души оно вам как-то вот идет в руку, эта передача, или вы там этим занимаетесь, ну, как на работе? Не, ну, у меня работа вся как душа, как свято, звичайно, от души. То есть, в принципе, вы занимаетесь любой работой, ту, которую видят люди, это улюблена работа, не бизнес. Тайки бизнес. Понятно. Бізнесом ми займалися, хотіли займатися ще от коли навчалися, в той часи. І мечта заробітків, да? І просто прикро було те, що ми от з другом ми завжди випереджали бізнес, ті ринкові моменти, які відбувалися. От коли ми мріяли там зробити ці перші кіоски, поставити торгові, тоді їх ще не було. От тоді нам заборонили, от вони через рік, через два. Потім ми захотіли зробити автобусні перевезення по місту. От, нам сказали, ви що, в країні і так автобусів не вистачає. Їдьте в Міністерство автомобільного транспорту. Ми поїхали, вийшов якийсь клерк, нам сказав, не можна, ви що. Потім маршрутки всі з'явилися через рік. Потім ми хотіли комбайн купити, займатися сільським господарством. Ми приїхали в якийсь колгосп, там ці комбайни ржавіють. Кажуть, не можна, ми не можемо вам продати, у нас такі закони, нам треба здавати на металобрухт. Або взагалі, щоб вони десь зникли, тільки купувати їх не можна. Проходить ще рік-два, можна. От, і у нас якось все це випереджало, ми не могли. Вийшли на шаг вперед. На крок вперед, а то і на два. І потім це. Але ну, зірки, то це є не моє. Моє це спілкування, моє це журналістика, це осязаємі люди. А ви любите музику, а самі граєте на чому-то? Ні, от сам я не граю. Поєте? Це, ну так. То есть, аматорсько. Аматорсько. Більше да. Я слухаю. От я люблю дивитися як професіонал. Я все люблю робити професійно і спілкуватися з тими людьми, які це роблять професійно. Тому от я не лізу туди, куди мені не треба лізти. Я ще дуже люблю коментувати спортивні події. Футбол, волейбол, гандбол. Про це також можу розповідати. От це інтересний мені вопрос. Я замічав не раз. Футбол – це ваше хобі, ви любите його, все. А хокей? А хокей був спочатку. Хокей спочатку був більш улюблений від спорту, ніж футбол. От в ті часи, коли там у нас київський Сокіл здобув бронзові нагороди чемпіонату, тоді всі божеволіли хокеєм і хотіли займатися хокеєм. А хокей, мабуть, відпав через те, що у нас же хокеєм ніхто не займається. У нас же немає де грати в хокей, немає ні коробок, ні нічого. А футбол через те, що він більш такий доступний. То потім футболи. Я просто к чему? Во-первых, ну, для меня хоккей, я больше люблю хоккей, я футбол практически не смотрю, я говорю, как есть. Хоккей для меня более динамичен, все-таки. Ну, да? Це найшвидша гра. Скорость, мужество, все для меня в куче. И опять мы сейчас с вами возвращаемся к тому же. Развитие музыки отсутствует в городе, развитие спорта, скажем, прямо отсутствует. У нас есть коробка в Парке Победы, к сожалению, она только зимняя. Я знаю, у меня товарищ один знакомый с ребенком туда ходит, но ему приходится в результате ездить в другие города со своим ребенком. Харьков, Кременчук. Харьков, Кременчук, да. Он берет еще несколько детей с собой, едут туда для того, чтобы дети поддерживали форму, ездили, это затратная часть ошеломляющая получается. А городу это не надо. Я опять не знаю, я уже и так, и сяк, с кем я только не разговаривал, все опять возвращаются в финансовую сторону вопроса, все упирается в финансовую сторону вопроса. И очень хотелось бы
чтобы дети развивались и спортивно, да, все мы понимаем, что одному мальчишке надо где-то сбрасывать энергию физически, чтобы он вымотался, да, а другой с удовольствием бы играл на гитаре. Но, к сожалению, ни того, ни второго, ну, слава богу, есть какие-то организации, есть люди, которые преподают музыкальное творчество, танцевальное. Хоть что-то, и то оно все держится, ну, то есть государство не принимает никакого участия, к сожалению. И опять мы возвращаемся к тому же. Нету политической воли, опять политической. Звичайно. Ну, так це передумова того. От я нещодавно був у Білорусі, там у кожному райцентрі Льодові палаци. Ті люди, які там живуть, вони навіть не розуміють. Вони спілкування було, вони говорять, та нам вони не потрібні, нам краще дайте це. Я кажу, то ви не розумієте. То ви не живете в таких умовах, де цього нема. Це от ваш те, що треба використовувати. То там є, є. А те, що нема грошей, їх ніколи нема. Немає бажання. Якщо захотіти щось зробити, можна навколо цієї ідеї об'єднати кого завгодно, однодумців, які зроблять, і будуть підтримувати його. І той же льодовий майданчик, і той же спортивний, і той же концертний. Все це можна. Головне – бажання мати. А як ви думаєте, в наших силах щось змінити? От взяти віддільно Володю, взяти окремо Сашу? Комунізм построїти не можна в окремому такому господарстві. Треба, щоб таких було набагато більше. І ті, які керують тими і мають владу, щоб вони зрозуміли, і в них не було ніякого вже виходу, шансу і можливості це не робити. Тоді це можливо. Коли ви останній раз були в Парку Побєди з дитином? Тиждень тому. І? Впечатлення? Враховуючи те, що більше нічого такого схожого немає, то, як говорять, добре, що і це є. Але там треба, можна зробити набагато краще. Дело в том, что я почему задаю вопрос, хороший такой показатель. Мы с Лизой были с месяц тому назад там, я сразу не обратил внимания, не придал значения этому. Там пивнушек немерено, палатки, прямо входишь и палатки, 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 и пиво, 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 пиво. То есть в то время, когда эти машинки, это все погибающее, и тут же стоят палатки, и, честно говоря, это, ну как, я не хочу сказать, что я не употребляю. То есть алкоголь, в принципе, для меня вообще не существует. Я как? Я могу пить, могу не пить, и оно мне не интересно. Но ребенок знает, что папа может выпить там кружку пива. То есть она знает, но это видит крайне редко. Но когда мы зашли туда, она была шокирована. То есть, если раньше она как-то не замечала, не акцентировала на это внимание, она: «Папа, глянь, пиво кругом». То ребенку все выпьет. Вы понимаете? И в то же время мы отходим немного в сторону, там в дальнем углу горка, там, значит, ездит этот паровозик какой-то там на ошеломляющей скорости, на которой я уже не рискну сесть. Она смотрит: «Не, я на этом не поеду». То есть она реально в 7 лет уже осознает, что опасно. Из парка культуры и отдыха, да, как в наше время он назывался, замечу, культуры и отдыха, он превратился в Гендель. Говорит, давайте говорить прямо, и место для выгула собак. То есть реально получается с ребенком, ну вот когда вы, у вас выходной, вы с ребенком выходите где-то погулять, где вы обычно гуляете? Ну, переважно біля Альтанки, музей Катеревського, там, де поменше цих пивних. Точек. К сожалению, вот наш город в такое превращается. А вот скажите, я недавно обращал внимание, вы знаете, где у нас находилось заведение «Зефир»? Звичайно. Там, где переважна більшість футболістів завжди. Там футболісти любят, да? Раніше, да. Как вы относитесь... Маєте на увазі, де оце на тротуарах? Да, да, вот я к чему веду. Ну, как вы относитесь, Олександр, к этой площадке? Це ще одна тема. Зараз же в Полтаві не те, що вже ж пройти скоро ніде буде. Тому що там автомобілі стоять, там всі. Та це ж не тільки там. Походіть вулиця Гоголя, в сторону кінотеатра колишнього «Колос», чи який він зараз там, хто-то, що, як воно називається. Там же всі ці, знову ж таки, на тротуарах робиться. Це просто, як казав колись один наш місцевий депутат, прославився своєю фразою, це ж анонс. От. Так що, ну,
І це знову ж таки ніхто на це не звертає увагу. Тому що там людям це потрібно так, їм зручно, їм вигідно, вони роблять. А на інших це не цікаво, не пройти. Хоча з іншого боку, тим людям, які там сидять і щось їдять, їм зручно, коли ти їм заглядаєш в рот. Я, чесно говоря, ще один для мене, да, мене в тупик ставить. Но я почему за зефір скажу? Я в прошлом году, по-моему, очевидцем был, как сидит человек на тротуаре, да, тут у него этот бордюрчик, заборчик или как его назвать. И вот он курит, и вот эта рука не с сигаретой, даже с сигарой вываливается вот так. А тут как раз женщина с ребенком с коляской. И это перед ребенком я был в шоке, понимаете? То есть человек, он получает наслаждение от этого, да, это его проблемы. Вы курите вообще? Нет. А скажите, как вы относитесь? Вот вы с ребенком гуляете по городу, во многих заведениях на вот этих площадках, которые не всегда удобно стоят, курят кальян. Как вы к этому относитесь? Я почему задаю такой вопрос? Я долго шерстил закон о курении в общественных местах, все, о кальянах там ни слова. Почему? Потому что, ну, в кальянах как бы не табак, там какие-то другие курительные смеси. Ну, это как про игровые автоматы и все. То вообще жесть. Просто, я же говорю, довольно часто проходишь, а там вот эта тут дымовая завеса, и на основе этого закона бороться там не с чем получается. Ну, у нас же такие законы и принимают, чтобы их не можно было с ними бороться. Просто, я же говорю, это настолько... Неприятно. И потом мы уже говорим о культуре. О какой культуре может быть речь? Сегодня делал небольшой репортаж. Прохожу возле ДК ПТК, бывшего, да? Как оно сейчас? ОЦВУМ. ОЦВУМ. Расшифровку мы увидим в отдельном репортаже. Центральный вход. И слева паб. Пивное заведение. То есть буквально в 10 метрах от этого. О чем, как можно воспитать нормальное поколение, когда ребенок, идя, например, да, в этот ОЦВУМ, ну, на какой-то там кружок, там, танцевальный, музыкальный, неважно. И тут запыты, видит, папа, а це що? А це що? А, наверное, папа пойдет туда, выйдет с перегаром, слегка в охмелю забирать ребенка, да, и вот, ну, опять. Ну, на жаль, рівень культуры наших людей низкий тоже. Просто на это все смотришь на каждом шагу, и тогда уже отчетливо понимаешь, что в ближайшее время на украинском радио слышать чисто украинскую музыку, чисто украинские песни. Не скоро мы, наверное, еще. Дай Бог нам дожить, а наши дети. Но остается одно, остается надеяться на то, что вы делаете свою работу, вы делаете ее довольно качественно. Опять же вернусь. Спасибо вам за ваш украинский язык. Вы действительно, когда разговариваете по телевизору, Лиза моя смотрит, она получает удовольствие. Почему? Потому что даже когда мы пришли к ЦУМу, она знает вас по имени, вот Володя, она уже все... Вчера созванивались, я с вами созванивался при ней, она знает уже, кто она вас видит по телевизору. И это хорошо, что есть такие люди, как вы. И очень важно, чтобы вас было... Не так. Вы оставайтесь таким, какой вы есть, но чтобы в таком стиле общались и как можно больше людей. Украинский язык, он певуч. Я крайне редко слышал украинский язык таким, какой он действительно в настоящее есть. Первый раз я его отчетливо и хорошо воспринял, украинский язык. Где-то в году 80-м, волей случая, я столкнулся с двумя очень пожилыми людьми, которые приехали из Австралии, этнические украинцы. Они пожилые были в 80-м году. Но то, как они разговаривали, Володя, оставляло только мечтать изучить этот язык и на нем красиво разговаривать. И я вам скажу, вы есть редкий человек, носитель украинского языка, истинного, красивого. Я не хочу говорить літературно, я не знаю, літературно воно відео. Ну, про це... Откуда воно у вас взялось? Вот у мене вопрос. А це з практикою. Ми коли почали працювати на радіо, ми тоді теж розмовляли російською. Але от нам важко було перейти на українську мову. Але це все практика, це є прямий ефір.
От розумієте, коли сьогодні ти в прямому ефірі, ти вже на автоматі все це. Для вас це була необхідність, я правильно розумію? Так. На тот момент. Необхідність, це 100%. І, до речі, про літературну мову також можна багато говорити, тому що от нещодавно я був у Львові. Коли я перший раз був у Львові, мене запросили на весілля. Я тоді, як їхав до Львова, у мене таке було враження, що от Львів, це там розмовляють українською мовою, чистою, щирою, така, яка вона є. А виявилося, насправді, це зовсім все не так. Коли я почав спілкуватися, у них своє. Ну, у нас Іван Петрович Котляревський, так? Наш засновник української літературної мови. У них Іван Франко. От вони його шанують. І тому у них свій такий діалект. Вони ніколи не говорять відпочити. Вони говорять віддихнути. От і багато таких речей. От таке просто пригадав те весілля, коли там тости ж треба говорити. От я так слухав. Потім до мене дійшла черга. От я встаю і починаю. Дивлюсь, на мене всі так дивляться. Якось так. Потім я зрозумів, вони потім почали, а хто це? Це відчувається, що це людина не місцева. Акцент інший, і вимова, і все таке інше. Хоча я вмію прилаштовуватися, я можу на будь-яку перейти такого віру. Ну, восприятие їхнє нормально було? Нормально. Ну, хоча потім ми так почали там трішки сперечатися. От Іван Франко, Іван Котляревський, от якось так. Ну, розумієш, там кожен же свого відстоює. Але у нас саме от на Полтавщині ця літературна українська мова. І хочеться, щоб тут говорили саме такою мовою, не споклюжений, не суржиком. Наше ж просто. У мене, к сожалению, суржик. Ну, для цього знову ж таки потрібно бажання. От я ще пригадую свій найдовший такий репортаж в прямому ефірі, коли ми відкривали Дніпро-арену в Дніпропетровську, перший український європейський стадіон. От у мене трансляція була 6,5 годин в прямому ефірі, такий марафон. От треба було 6,5 годин розмовляти, розповідати, передавати те, що там відбувається. От і це не година, не дві, а 6,5 годин. Тому що це так непросто. А після того, як поспілкувався з тими ж усіма президентами, кандидатами, от раніше кандидати всі вони викуповували ефірний час, там годину, півтори години. Про що можна говорити півтори години? Ну, а ви ж знаєте, кандидати, вони, можуть, їм не потрібні журналісти, вони самі. Я пригадую, Олександр Олександрович Мороз прийшов на ефір, десь півтори години був ефір, думаю, що можна з ним говорити? А він перед цим видав свою збірку віршів. Так, дивлюся, він її несе. Ну я ж знав, що це. Він говорить, Володя, а можна я зачитаю в ефірі деякі свої вірші? Олександр Ильич, таке питання, звичайно, читайте. І він почав читати, я так почав його слухати, він так побачив, що його хтось слухає. Він наскільки завівся, він десь годину читав свої вірші, цікаво було. Пам'ятаю, Наталя Вітренко, коли була, то і взагалі нічого не потрібно. Будь-яке запитання, вона говорить, так я ж оце і кажу. І далі... Все одне і те ж саме. Так що це є практика. К сожалению, і, до речі, спілкування з такими людьми, от це найбільше додає такої впевненості, цих таких моментів, де ти вчишся. Треба спілкуватися з такими людьми. Коли ти спілкуєшся з людьми, які це не говорять, так не говорять, то ти не навчишся. А ваш ребенок на якому язикі вже починає розмовляти? На різних. На різних, то є суржик все-таки, да, проскажу? Ну, не те, що суржик, а от російську, українську, англійську. Все залежить від батьків. От, знову ж таки, підсумовуючи те, що ми все говорили, зараз дуже багато, я постійно про це говорю, можливостей. У нас, у нашому дитинстві, таких можливостей не було. Коли ти можеш багато чому навчитися. Тоді були певні перепони, чогось не вистачало, зараз все є. От до інтернету можна по-різному ставитися, але там є багато чого хорошого, корисного. Ти можеш багато чого навчитися, різні курси пройти безкоштовні, різні консультації, семінари, тренінги. Будь ласка, тільки сиди і вчися, головне – бажання. Якщо людина лінива, якщо вона цього не хоче, вона не навчиться, вона така і буде. А той, хто до чогось прагне, якщо от хлопчику 3 роки цікавиться астрономією, географією і дивиться, всі ці от, не ті мультфільми, де просто люди там бігають, стріляють, а там, де розповідається там, про планети, про вулкани, про материки, про річки, про озера. Це ж цікаво. Ну так, да, у мене Ліза теж полюбляє такі фільми. Так що... Хоча домінірують мультфільми у неї все одно. Ну, мультфільми ж теж будуть різні. Можна ж нормальний мультфільм закласти так цей посил, що він спрацює. Тому треба от правильно це зробити. Знову ж таки, професійно. Так що давайте робити наші справи професійно. Тоді будуть і концерти, тоді будуть і музика хороша, тоді будуть і ті люди, які не будуть, ці наші тротуари
загороджувати оці всі авто. Хами, яких багато, і найголовніше, щоб це робили ті люди, які мають подавати приклад. А якщо це люди роблять, і от ви підійдіть до стадіону «Динамо», підійдіть до СБУ, подивіться, де там паркуються автомобілі. Я мовчу, там політова етажість, так смотриш. Вже в три ряди стоять. Вроді цьому... би, я розумію, спортсмени, все, ну... Ні, там спортсмени, там же ж... Поліційські спортсмени, ну, чи як їх назвати? Да, поліція... Поліціянти. Тяжело, да, вони ж спортсмени. Вони ж мають показувати приклад. Ну що? О культурі поговорили. К сожалению, з культурою у нас слабо. Но ми поговорили об этом з Володею. Володя – носитель культури. Володя – тот человек, который нам ее дарит. Пытается что-то сделать. Пытается нам на красивом языке рассказать о музыке. О том, чего, к сожалению, у нас практически нету в Полтаве. Будем надеяться, что его усилия увидят власти. Та не тільки мої, наші. Тому що одна людина, вона мало чого варта. Має бути команда. Тільки команда має, і ця команда має розростатися однодумців. От, і вона має бути об'єднана. Тому що зараз багато хто ходить, критикує, щось там показує, розповідає, а ніякого толку в цьому не буде. Якщо це таке все розпорошене, то ті люди, які роблять свої ганебні справи, вони це бачать і вони розуміють, що їх нічого не зупинить. А коли люди консолідовано об'єднані і тоді сильні цим, то цього нам усім не вистачає. А ви в політику не збираєтесь? Ні, не збираюся. От цим ми і відрізняємося з Володією. Ні я, ні він на сьогодні в політику не збираємося. Я і не мечтаю бути в політиці, ні депутатом, нічого. Були мені пропозиції, я одразу сказав, ребята, для того, щоб йти, наприклад, депутатом, да, я должен людям щось дати, щось смочь дати, щось зробити. Если я понимаю, что дальше тротуарных новин тяжело мне, я не вижу себя дальше. В політику можна йти тільки тоді, коли там будуть ті люди, які роблять те, що вони мають робити для народу, а не для себе. На жаль, зараз всі, переважна більшість тих політиків, які є на всіх рівнях, вони роблять тільки для себе. А йти туди, який сенс? Не будемо переходити в цю плоскость розмови. Ми ж не перефарбуємося. Ні. Ну что, спасибо, Полтава, спасибо, Володя, спасибо за то, что мы встретились. Мы ждем от Володи его... Новых концертов, акций. Акции однозначно. Еще раз. Похоже, на детей имеет положительное влияние. Ваша работа, работа вашей команды, кстати, молодцы. Все были молодцы, настолько было интересно. Вроде бы такая рядовая акция была, да, возле ЦУМа, но там дети со всей области приехали, вам удалось, молодцы. Так, ну то вони побачили, як ми працюємо, їм все цікаво. Крім дітей, я можу ще хвилинку розповісти, ми ще робили такі зустрічі з музикантами неформальні. От музиканти наші, вони ж теж, знаєш, звикли так, вийшов на сцену, проспівав, пішов. Я говорю, давайте зробимо не так, от зробимо там кафе, ви прийдете, там ми поспілкуємося. Їм наскільки це сподобалося, ну просто вони сидять, от як зараз ми з тобою, тільки інструменти там десь стоять, ми підходимо, з ними спілкуємося, вони щось розповідають, якісь цікаві історії. Ну в форматі такому телевізійної програми. Угу. От якісь анекдоти, якісь випадки, от вони такі розслаблені. Хоча спочатку всі прийшли, а що говорити, а де сидіти, а коли співати, а що не казати, а що казати. Я говорю, та розслабтеся, ви всі сідайте, відпочивайте. Чай, кава, все завгодно, там, ну, це до 8 березня ми робили, до Дня закоханих. Як? Я кажу, отак. Це так класно у вас вийшло. Наскільки занурилися в це, потім хочеш вийшов, поспівав, хочеш не поспівав, нема питань, просто поспілкуйтеся. Такі формат обалденний був. Ну чому це не робити? І що для цього потрібно? Для цього не потрібні якісь величезні там сцени, зали, все-таки завгодно. Хоча періодично і треба й це. Діло в тому, що я вам скажу чесно, мені тут формат дуже подобався тим, що це публічні люди були. Звичайно, осягають. Ну вони... Как мы сейчас с вами. То есть вы публичный человек, вас видят, но вы осязаемы, да. Ми опять возвращаємося до цього. Коли ми тоді говорили, багато хто з тих, які були поєднані нашу команду, говорю, так а як? Та ти думаєш, що ті прийдуть? Я говорю, ви вважаєте, що вони не такі якісь люди, як ми. Їм навпаки буде в кайф прийти. І це, ну я ж їх знаю більше трішки. Вони всі прийшли, всі такі хочуть, як? А це отой, що ото? Та, це той, що ото. Його так можна, та, це він, та.
Не от звикли до цього. Я йду з політиками в такому форматі, то же саме. Осязаємо. Все це має бути без купюр, в прямому ефірі, тоді це цікаво. От чому дуже популярні почали свого часу бути ці реаліті-шоу? Коли от нібито здається, що там нічого немає. Камеру поставили, там відбувається те, що відбувається, і все. А люди дивляться. Тому що в них цього немає. У них, якщо концерт це під фонограму вийшов, рукою помахав, заробив собі гроші, пішов. Вони вимкнули телевізор, там всіх нафарбували на зачіски. Ці вони сидять так, як ці ляльки. І з 26-го дублю записують свою підводку. І, ну, це ж ніхто не знає. Органічно не переварює того. То про що може бути мова? А коли все це природньо, в прямому ефірі, тоді це і дивиться, сприймається. І це має вплив в хорошому сенсі цього слова. Тому що тут найголовніше – це довіра. А коли тебе отак от зробили таким... Плюс нарезочка, плюс что-то там ты неправильно сказал, вырезали, никогда не режу. Для меня это самое худшее. Да, это самогубство, такое творчее. Так, ну, что давайте... Будем работать всегда с одного дубля. Спасибо, Володя, спасибо, еще раз. Потому, спасибо, что нас дивилось. Да, спасибо, что посмотрят, дай бог. Воспримут нормально. Ну, а мы все равно будем ждать. Ваша работа очень хорошая. Мы любим вас. Спасибо. Удачи, здоровья. Спасибо. До свидания, Полтава. Пока.